Бадьорого ранку сьогодні 27 грудня, 4:08:30 на годиннику. Ви дивитесь новини на ЮА Чернігів у студії Дар'я Янушкевич. Далі розкажемо вам про таке. Що робити з прогулянковим теплоходом «Казбек»? Таке голосування почала Чернігівська міська рада. Пропозиції про його подальшу долю у міській раді приймають поштою. До прес-служби можна надіслати звичайного листа або електронного. На сайті міської ради відкрили опитування, також пропозиції збирають на її фейсбук-сторінці. Чернігівці можуть обрати з трьох варіантів або запропонувати свій. Є пропозиція вкласти туди бюджетні кошти, повністю його відремонтувати, залишити його на балансі міста, ось, щоб він і далі працював як прогулянковий катер. Це мільйони гривень. Наразі управління освіти звернеться до експертів, які хоча б приблизно скажуть суму. Мінус цього варіанту – це, звичайно ж, витрачання бюджетних коштів. Другий варіант – це, я так розумію, надходили вже пропозиції від столичних бізнесменів, щоб взяти його в довгострокову оренду. Але якщо це столичні бізнесмени, то зрозуміло, що вони вкладуть кошти, відремонтують, і чернігівці навряд чи побачать цей корабель на Десні. Є варіант поставити його на причал біля берегу Десни і зробити з нього розважальну локацію, кафе чи щось інше. Але ж зрозуміло, що після такого вічного причалу Казбек уже далі нікуди не попливе. Зараз Казбек знаходиться на балансі управління освіти Чернігівської міської ради. Андрій Подорван каже, обговорення триватиме мінімум до 15 січня. Де зараз знаходиться теплоход Казбек, про його історію та нинішній стан – дивіться у наступних випусках новин. Сьогодні у Чернігові тимчасово відключать радіо та телебачення. Трансляції не буде з 10 години до 15:00. На Чернігівській філії концерту радіомовлення, радіозв'язку та телебачення мінятимуть прилади обліку та трансформатори струму в щитовій з відключенням всіх телевізійних і радіомовних передавачів. Про це повідомляє концерн. Відновлять трансляцію на радіо та телебаченні орієнтовно о 15:00. На вулиці Жабинського у Чернігові вчора працівники ТЕЦ почали шукати місце пориву теплотраси. Геннадій Денисенко, який живе в будинку 20 на Жабинського, сказав, порив стався тиждень тому, 19 грудня. Відтоді у підвалах стоїть до пів метра води. Деталі в сюжеті Ольги Конопадської-Плєхової. Приватний сектор на вулиці Жабинського в Чернігові. Тут порвала траса, у нас погреба топить. 19-го, я замітив. Нікому на неї це не треба було. І контакт-центр, і КП наш, і водоканал дзвонили, і на ТЕЦ дзвонили. Геннадій Денисенко спочатку воду з підвалу вичерпував відрами, потім взяв у знайомих насос. Виключили труби ці магістралі. Сьогодні не прибуває. Пожарники викачували, приходили. Спасибо, що допомагають. Сантиметрів 40-50. Наталія Клименко живе по сусідству. Вода в її підвалі стоїть з минулої середи. Була картошка, консервація, все, цвіти. Все в дім занесли, сушиться возле котла. Що це ми в підвалі бачимо? У нас же дім без фундаменту практично. Дім 57-го року. Ви представляєте, якщо там кругом все машили, грузили, то що під фундаментом твориться, ми ж не знаємо. Ми дзвонили на аварійну ТЕЦ. Вони відказуються, кажуть, що не вони хазяїва цієї теплотраси, а платіжки приходять на технову, із технової. Тобто гроші отримують вони, теплотраса не їх. Вони одразу говорили, кол-центр розказував, що тільки ми приїдемо, 26 числа будуть копати, не слідувати, що приключилось. Місце пориву почали шукати працівники ТЕЦ. Порив теплової сіті. К нам обратився КП Новозаводської. Це їхня траса, на їхньому балансі. Теплом наше, так, виходить. Але це відомостна траса, на їхня траса. На даний момент ми производимо по їхньому письму, производимо роботи, іщемо порив. Мережу перекрили. Тепло від неї отримують 2 чотириквартирні будинки на Жабинського. Врешті індивідуальне опалення. Коли усунуть аварію, Віктор Черняк прогнозів не робить. Траса нам неізвісна. Расположение дополнительных коммуникаций, которые здесь связь, электро, газ, вода. Сильно старая трасса. Я же говорю, что мы... Я не могу сказать. Это бывшая трасса железнодорожного ЖЭКа. Тут найти надо повреждение. Если повреждение найду, тогда я могу определиться с временем. Траса сама где-то порядка 300 метров. Ольга Конопадська-Плєхова, Олександр Поліщук. Новини на ЮА Чернігів. Поки це всі новини на ранок четверга. Інформаційний день о 13:30. З вами продовжить наша Діна Вонг. На цьому я з вами прощаюся. Гарного та продуктивного вам дня.